як одну жадену днину прожив Ярослав із Оксаною. Було йому щасно і в широкому полі, і в своїй ошатній хаті, щоб усі пори року пахло всяким зерном та калиною. А на сьомому, коли він у громовицю повертався додому, його у татарському броді наздогнала потайна куля, пройшла крізь нього та впала у воду. Сперше почув її схлип, а потім уже свій біль. Не розуміючи, що діється з ним, чоловік сперся рукою на весло, зівівся на везріст у човні і війшов головою в небо. Воно лягло на його плечі, він підтримав його, пізнаючи і не пізнаючи тепер течію світу, землі і води. Зіткнула хвиля, і зіткнув Ярослав. І побачив вечір, коли стрівся з Оксаною, коли визбирує її коси, що впали в туман. А тепер чогось усе туманіє перед ним, і з темрями вибиваються Оксанині коси. Невже отак приходить небуття? Ще ж не нажився він, не нажився. Блиснула блискавка, в її маревному світі гойнулося червоне поле пшениці, над якою він тремтів і бився кілька років. Йому захотілося напитися. Він ліг у човен і відчув, як вода кудись відносить його чуба чи життя. На човні принесли Ярослава до Оксани. З човна капала вода, з людини кров. Падаючи на коліна, припадаючи до Ярославових рук, з яких вже витекло тепло, так заголосила горювальниця, що душа чоловіка ще на мить затрималася у хаті. Він через силу розплющив вії і побачив на Оксаниних очах чорні сльози. Чого ж вони чорні, а не сині, як роса на розквітлому льоні? І коси чорними стали в неї. Прощавайте очі, прощавайте коси, прощавайте сини. Як вам без батька буде на білому світі, на чорній землі? Мій час минув, і час зупинився в його очах, а вона стала вдовою. Хапаючись руками за груди, за одвірки, за двері, сліпнучи від сліз і горя, вона якось вибралась з хати, за якою стуганіла хмара. Усе-усе, що було навколо неї, здавалося безкрайною пустелею. Земля вибивалася з-під ніг. І тоді вдова потягнулася руками й очима до неба. Хмара, нависаючи над бродом, насварилася на неї огненною різкою. А далі заплакала на весь світ. Вона теж збагнула. Не стало людиною.